З плакатами, світлинами та білими стрічками у Тернополі відбулася акція на підтримку полонених з Азовсталі. До неї долучилися тернополяни та переселенці з Маріуполя. Загалом 30 учасників. У російському полоні, крім військових, перебувають понад 520 некомбатантів, з них понад 130 жінок. Олена Нікуліна тримає плакат полоненої Мар'яни Мамонової. Це медикиня з Рівненщини, яка перебуває у російському полоні. Вона на 9-му місяці вагітності. Навчалася в Тернопільському медуніверситеті. Олена теж вагітна, приїхала з Маріуполя і майже півроку живе в Тернополі. Її чоловік Максим – захисник Азовсталі, зараз у полоні в росіян. Жінка каже, жодної звістки від нього за весь час полону не отримала. Як родичі, єдине, що ми можемо, це виходити на акції, писати в соцмережах, інших шляхів немає, на жаль. Свого хлопця з полону чекає і тернополянка Анастасія Крисак. Вона одна з тих, хто організував акцію на підтримку військовополонених з Маріуполя. За словами дівчини, такі акції відбулися у багатьох містах України. В полоні досі є наші захисники, є в полоні жінки, також я про це говорила, є в полоні вагітні жінки, що ще страшніше. І ми їх рідні, ми нічого не знаємо, в нас немає ніякого доступу, в нас немає ніякої інформації, ми не знаємо про їх стан, про стан здоров'я, проте навіть де вони насправді. Анастасія організувала виставку світлин рідних українських військовополонених. Підписи на фотографіях, слова адресовані захисникам. На руках в учасників акції білі стрічки. Символ надії, що ми таки дочекаємося своїх рідних. Це наш оптимізм, який допомагає нам боротись далі. На захід прийшла Лариса Шурховецька з Маріуполя. Жінка зараз живе у Тернополі. Каже, виїхала з міста тоді, коли там не лишилося жодного вцілілого сховища. Ми були за одну зупинку, трамвайну зупинку від Азовсталі. У мене адреса Азовстальська, 27, тобто дуже поряд. Не було навіть уяви, що можна просто так нищити місто в нуль, бо місто було дуже гарною такою вже картинкою. Має бути розголос, по всьому світу розголос, мають люди, ті, що мають сили, ті, що мають вплив. Робить, не знаю, які речі. Такі речі, деякі речей, щоб було визволено наших жінок. Роман Горщар – студент-медик. Каже, про акцію дізнався із соцмереж. Дуже багато лікарів полонених. Нам ця тема трохи близька, ми студенти медичного університету, і тому також закликаю звернути увагу на цю проблему. Долучається до флешмобу і тернополянка Лілія Чайківська. Я молюся кожен день за них, кожен вечір молюся за них. Прошу, щоб Господь почув наші молитви і їх звільнили, бо це неймовірні люди. Це наші найкращі сини і дочки. Лілія Лобур, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.